Сьогодні мене звати Дмитро Бабич, я голова президента федерації, що займається розвитком спорту з літаючим диском. Я думаю, що багато з вас вже бачили цю штуку, вона кругла як м'яч, але вона класна. Це літаючий диск, його ще називають фрізбі. Я думаю, що ви бачили, як його кидають на м'яч або собак. Справа в тому, що насправді з цим диском є кілька спортивних дисциплін. І одна з них – це алпін, це дисципліна, якою займаюся я, і яку я розвиваю в основному. Алпін – це командна гра, яка грається на футбольному полі, майже футбольному полі, вона така сама, але ще вона трохи менша. І змагаються дві команди, мета кожної з команд – занести диск в зону противника. У цій грі є три відмінності від інших видів спорту. По-перше, потрібно сказати, що алпін – надзвичайна командна гра, бо з диском бігати не можна. В баскетболі можна, в футболі можна, наприклад, так? А в алпіні ви можете тільки віддати пас. Потрібна кооперація зі своїм співкомандою, інакше ви просто не зможете вийти. По-друге, важлива особливість алпіна – це філософія. Філософія духу гри. Вона не унікальна, але небагато видів спорту її сповідають. Коротко кажучи, вона полягає в тому, що справедливість і чесність є набагато важливішими, ніж результат. І третя особливість алпіна полягає в тому, що в алпіні немає суддів взагалі. Тобто спортсмени навіть на чемпіонатах світу, вони повинні самі вирішувати конфліктні ситуації між собою шляхом обговорення і комунікації. Ще я повинен розповісти про себе трохи, бо в мене є чудова сім'я, є дружина, яка також займається цим спортом, до речі, це вона. Я так не вмію, як вона, до речі. І вона повністю розділяється моє захоплення, бо вона є гравцем збірки України, бо в неї є вона капітан клубу в Києві, що також грає в алпі. Моя історія почалася 8 років тому, приблизно, коли мене запросив до команди мій товариш, мій шкільний друг. Я почав займатися, мене дуже сильно захопило. Потім я через кілька років вже став одним з капітанів клубу. І апогеєм було в цьому році, я став капітаном чоловічої збірки на чемпіонаті Європи. Поїздив на тяжкий чемпіонат. Ще крім цього, я дуже багато часу витрачаю для того, щоб розвиватися. Я приймаю участь в презентаціях, майстер-класах. Роблю прозорі роботи як президент федерації. І також я ще приймаю участь в організації турнірів. Все це робимо своїми руками. І от така штука. У 2015 році нас народилася дитина Марія. Що роблять нормальні батьки? Молоді батьки, маю на увазі. Вони найчастіше просто зникають з поля зору. Бо з дитинкою поїхати кудись не можна, бо вона захворіє. Зустрічатися з друзями не можна, може щось підхопити. Немає часу ні на що, бо хочеться спати. Нічого не роблять. Ми ж навпаки. Що ми почали робити? Ми почали їздити по турнірах, як навіжені. І вже через місяць після пологів моя дружина вже грала на чемпіонаті України. Я посидів, я також грав, але все одно ми були з дитиною. Потім два місяці на рік ми поїхали до Львова, також на чемпіонат України. Потім ще були якісь турніри, і потім 10 місяців ми опинилися в Амстердамі. До речі, жили... О, я перепрошую. Львів. Амстердам. 10 місяців дитині живемо в Намеці. Потім у нас народилася ще одна дитина, Данило, ми її називаємо Джордж, його хлопчик. Спочатку був Відень 2 місяці, потім 3 місяці була Одеса, і потім 5 місяців ми поїхали з цією сім'єю до Барселони. До речі, я був зі славною рукою. І всі ці подорожі я переніс їх на мапу. Це ті місця, де ми були з дитиною, з дітьми, коли їм ще не виконалося одному з них, ще не виконалося одного року. Дуже багато подорожів, дуже далеко подорожів. Ще крім цього, я зробив спеціальні діаграми, щоб ви зрозуміли масштаб цієї проблеми в моєму житті. По-перше, турніри займають дуже велику частину мого життя з точки зору відпусток. Приблизно 50% відпусток ми витрачаємо на те, щоб бігати під сонцем, гризти газон, їсти пісок, займаємося спортом.
Крім того, приблизно одна з цього нашого сімейного бюджету йде на витрати, пов'язані з турнірами. То можете себе уявити, приблизно півтора місяці на рік ви просто віддаєте гроші за те, щоб десь там пограти, покинути вниз. Приблизно одна п'ята головна частина дозвілля йде на те, щоб тренуватися, готуватися до чемпіонату, готуватися. Це доволі багато часу, це 12 годин на тиждень. І ще, як президент федерації, я займаюся кожного дня в середньому десь півтори години. Я займаюся тим, що розвиваю спорт, люблю роботу спорту. Це, до речі, 20% від загального часу, що я заробляю гроші. І спорту дуже багато. І не тільки в мене. Є багато людей на нашій спільноті, які також піддаються дуже сильно. Але я не жаліюся. Я не вважаю, що я ненормальний. І це через це, на фотографії можна це побачити. Я щасливий. До речі, всі ці фотографії – це моє обличчя на якихось там турнірах, де ми були. І тільки одна фотографія на тлі посередині – це турнір, на якому ми зайняли призове місце. На всіх інших ми нічого не зайняли. І виглядає доволі дивно. Так. Схоже на ідіотизм. Але насправді є причина для цього. Я зараз вам спробую пояснити, чому авто настільки важливий для мене і чому його інша сторона робить мене щасливим. Отже, по-перше, спорт дарує дуже потужні емоції. Я думаю, що всі ви чогось досягали в житті, ви робили щось, ну я впевнений в цьому, чогось досягали, робили щось добре. І завжди ця подія, вона викликала у вас позитивні емоції. Справа в тому, що, я думаю, всі помічали, що коли ви самі, це не дуже цікаво, ви радієте, але не так потужно. Вам хочеться поспілкуватися, з кимось поділитися, розповісти про це, щоб отримати якийсь фідбек. Справа в тому, що коли ви займаєтеся командою людини спорту, і особливо в нашій спільноті, в Алтаці, там, де є дійсно активна позитивна спільнота, ви отримуєте позитивний фідбек. Ви зробили щось на полі, ви перемогли, у вас є співкомандники, у вас є вся спільнота, яка вас підтримує, ви даєте їм свої позитивні емоції, і вони вам їх повертають. І виходить така система з позитивним зворотним зв'язком, тому що люди її не розуміють. Така система дає швидкі і дуже потужні реакції на впливи, які до неї входять. І ось є такі приклади. Це, наприклад, мій товариш Дима Стрічний, це капітан нашого клубу, нашої команди. Це день, коли ми стали чемпіонами України в 2016 році. Ми довго йшли до цієї мети. Кілька років програли в фіналах, але завжди програвали. Саме цей день ми виграли, і Діма опинився в повітрі. І я думаю, що він переживав тоді такі емоції, що без своїх співкомандників він би їх не пережив. А це ще інший приклад. У нас є така традиція, це завершення, це вже останні хвилини чемпіонату України, стяжна валка. У нас є така традиція, коли чемпіонат завершується, всі учасники вишикуються в лінію, потім переможці з медалями, MVP, а також організатори, вони всі біжуть вздовж цієї лінії, де їх тішать. І це той момент, коли ти відчуваєш, що вся ця тусовка, яка приймала участь, з якою ти грився на полі перед тим задиск, що всі вони тебе підтримують, вони всі шанують твою перемогу, вони всі дякують тобі за те, що ти організував цей чемпіонат. Це надзвичайно потужна емоція. Ще спорт – це інший вимір. Я маю на увазі інший вимір в Сочі. В абсолютно прямому смислі, в сенсі. Зазвичай в нашому житті в нас всіх є якась система координат в соціумі. Гроші, посада, я не знаю, якісь професійні здібності чи ще щось. І люди в соціумі, вони опиняються в різних точках цієї системи координат. Між ними є місце. Коли ви на полі, коли ви в спорті, коли ви змагаєтеся, все, що ви знаєте про людину, яка біжить поруч з вами або проти вас, це його швидкість. І вас цікавить тільки одне, чи заберете у вас диск, чи ні. Немає значення, чи це студент, скільки в нього грошей, яку посаду він займає. Ці межі, вони повністю зникають, і ви опиняєтеся в одній точці з цією людиною. І це чудова можливість для того, щоб знайомитися і спілкуватися з людьми, з якими в звичайному житті ви ніколи не опинилися в одній кімнаті.
І от, наприклад, що спільного між мною та Олександром Дундан? Сашко Телезірка, популярний блогер, не знаю, я програміст, голова федерації. Але виявилося, що він хоче займатися поширенням спорту серед дітей. І я також хочу. І зараз ми робимо з ним спільний проєкт, називається Junior Z. Спорт – це також інший святок. Зазвичай нормальну людину, звичайну людину, є такі три кола спілкування. Перше – зумовлене походження людини. Це сусіди, сім'я, якісь друзі з дитинства, з того самого двору. По-друге, це коло, яке сформовано освіти. Це шкільні друзі, це студенти. І, по-третє, це таке найбільш поширене, мабуть, коло вже для дорослої людини. Людина – це професійне коло. Це ваші колеги, з якими ви працюєте, а також якісь професійні знайомства. І виявляється, що є ще четверте коло, коли ви займаєтеся спортом. Це є люди, які з вами також займаються спортом. Але в цьому колі є одна важлива особливість. Люди, які опиняються з вами, в них є спільний інтерес, але в них зовсім інший досвід. Через те, що вони вийшли зовсім з різних професій, з різних місць, в них різний вік і так далі. І чудово про спорт виявляється те, що ви можете сформувати навколо себе коло з людей, з якими вам комфортно спілкуватися, але ви можете мати зовсім іншу точку зору. Це дуже важливо. І от, наприклад, це наша команда в 2012 році, до речі, найтипічна фотографія, яку ми маємо нашої команди. Тут я спеціально показав спеціальність кожного з гравців. Вони зовсім різні. Від студентів до власників бізнесу, програмістів, дизайнерів і таке інше. Ще спорт – це активна спільнота. Кілька років тому я для себе зробив таке відкриття, що насправді людей, які готові змінювати світ навколо себе найкраще, їх досить багато, але є проблеми. Цим людям зазвичай не вистачає трішечки бажання, або я не знаю чого, маленького поштовху для того, щоб їх бажання опинилося критичною масою, яка їх переповнює і заставляє їх, спонукає їх робити щось активне. І для того, щоб це стало дійсним, повинна з'явитися якась людина, яка скаже, я лідер, я знаю, що робити, я знаю, як це робити, і я беру себе відповідальність. І оцей маленький поштовх, він переповнює людей, в них бажання стає критичним, критичну масу набирає. І вони починають діяти, керівництво такої людини. І справа в тому, що вам в нашому спорті таких людей надзвичайно багато. І відсоток тих людей в нашій спільноті він найбільший в порівнянні з тим, що я бачу в інших місцях. Усі досягнення, що в нас є, організація турнірів, місця, клуби – це все досягнення просто людей, активних людей. І що ще про спорт? Є така важлива річ, про яку я замислився тільки рік тому. Це те, що спорт є фільтром якісних зв'язків. Я маю на увазі, що люди, які потрапляють до спорту, а потім ще й залишаються в спорті, це люди з іншим характером, з іншим характером. Вони хочуть працювати над собою, вони хочуть бути кращими, вони проактивні, не знаю. Це люди якісь... Я перепрошую. Це, наприклад, це фотографія нашої команди, коли вже закінчився сезон, коли вже на вулиці було холодно. Але ми все одно збиралися в парку, на східцях, і ми бігали, займалися фізичною підготовкою просто для того, щоб бути краще. І що ж виявляється врешті-решт? Спорт, його зворотня частина – це спільнота людей, які виховують якісну мережу між собою. У нас схоже дещо на нейронну мережу, мені так здається, бо люди, вони, як нейрони, з'єднані між собою соціальними зв'язками, подібними до синапсів. І справа в тому, що, наприклад, коли мозок, коли він навчається, коли він щось робить, коли він вирішує якісь задачі, нейрони в ньому об'єднуються в такі мікромережі. І в залежності від того, як з'єднані нейрони, в залежності від того, як, яка мікромережа утворена, мозок може вирішувати різні задачі. І у нас те ж саме. Тобто одного разу це така може бути мікромережа, іншого разу вона може бути така. І наша спільнота, вона як живий організм. Коли нам потрібно щось вирішити, коли я став президентом, я зрозумів. Нам потрібно сформулювати завдання. Нам потрібно його просто віддати в спільноту, і потім спортсмени кажуть, я готовий працювати, я волонтер.
Утворюється така мікромережа, яка займається вирішенням цієї задачі. Вона кожен раз різна. І от, наприклад, це мережа людей, так звана мережа, яка утворилася, коли ми реєстрували спорт. Тут багато людей, десь 30 чоловік. Всі вони зробили якийсь свій внесок. Хтось більший, хтось менший. Але все одно цей внесок відповідає дуже маленький, але без того, можливо, ми б не зареєстрували спорт. Або зробили це не так легко. Це десятка наша федерація, які, я вважаю, є дуже важливими, які стали можливими завдяки саме людям. Визнання в Україні, наш спорт зараз вже є в школах деяких, і ми в цьому році отримали фінансування. До речі, ці досягнення, вони є поки що не дещо унікальні, але наша федерація найбільш прогресивна, я думаю, що можна сказати, серед інших федерацій, задачі близько всіх. Але що ж мені це? Це моя мапа моїх особистих зв'язків, які були сформовані без участі спорту. Вона досить унила, і якщо б не два моїх друга, які поїхали один до Нідерландів, інший до Великобританії, вона взагалі обважилася в Україні. Але завдяки спорту вона дуже сильно розширилася. І в мене зараз є добрі знайомі практично в більшості міст України і за кордоном. Я можу поїхати, я можу сподіватися і на те, що мене там постійно приймуть. І є такий приклад в мене, який на практиці це доводить, це німецький хлопець, якому 43 роки, це Фалько Мюллер. Це хлопець німецької збірки, чемпіон 2015 року, який живе в Мюнхені. Я думаю, що я можу назвати його своїм другом. А це Фалько в 2019 році, на якому чемпіонаті в Іспанії. І виходить німець, футбол – це збірна України. Ніхто його про це не просив, ніхто йому за це не дав грошей, ніякої політики тут немає. Він просто друг, вона йому просто подобається, і, мабуть, в нього є якісь дивні спогади, пов'язані з цією футболом. Я вважаю, що це найкраще добре слово, що найголовніша зворотна частина спорту